15 лютого. Сьогодні церква у календарях величає свято Стрітення Господа, Бога і Спаса, нашого Ісуса Христа. Це свято церква святкує як подвійний праздник – Господський і Богородичний – з 541 року. Тоді за правління імператора Юстиніяна в Царгороді був Великий мор і землетрус. І Бог об'явив одному зі своїх слуг, щоб пам'ять Стрітення встановити як день торжественний. А коли це свято було встановлено, то мор припинився. А походження цього свята є таке. На 40-й день після Різдва Ісуса Христа Пресвята Богородиця приносить в Єрусалимський храм дитя, щоб очистити себе, хоча не мусила вона цього робити, і пожертвувати Небесному Отцеві Сина свого Первородного. Господь Бог у законі Мойсея зобов'язав, що кожен первородний син має бути посвячений йому в подяку за те, що Бог наслав у Єгипті смерть на всіх єгипетських первородних, а синів Ізраїля спас. Кожне принесене дитя приймав на свої руки священник, а батьки приносили в жертву ягня або ж, якщо були дуже бідні, пару голубів чи горлиць. Потім дитя з рук священника брали до себе на виховання. Щоб нас навчити, як треба коритися Божому закону, Спаситель і Пресвята Богородиця, хоч не були до цього зобов'язані, у сьогоднішньому святі показують, як потрібно виконувати ці приписи. І ці приписи сьогодні для кожного з нас також дуже важливі. Дорогі в Христі, брати і сестри, вдивляючись у приклад Богородиці, вдивляючись у Ісуса Христа, який сам виконує закон Господній, навчимося і ми переосмислювати те, наскільки ми виконуємо Божі заповіді, Боже Слово у нашому житті.